А з нами на зв'язку інфекціоніст, консультант з управління змінами Вадим Арістов. Пане Вадиме, вітаємо вас. Так, вітаю. Скажіть, будь ласка, те, що наше Міністерство охорони здоров'я каже про те, що наших евакуюють, привезуть до України і одразу їх будуть перш за все перевіряти. Наскільки ми готові зараз прийняти, можливо, потенційно заражених наших громадян? Ну, дивіться, поза кількістю тестів було раніше повідомлення, що в Україну було провезено близько 30 тестів на коронавірус. Але будуть ще додаткові партії до 90 кількості. Тобто, якщо привезуть 50, то, звичайно, перевірити їх два рази ми зможемо. Питання далі стосовно того, де їх розміщують. Будуть розміщувати. Так. Тому що звучить від Дубінського, від різних інших спікерів, інсайдерів, що це може бути в приватному санаторії конкретному, а цей приватний санаторій не хоче. Ну, питання в тому, що, на жаль, централізованого управління санітарно-епідеміологічними заходами в Україні зараз достатньо в ступені немає, тобто повної керованості немає. Але уряд робить титанічні зусилля, щоб зібрати з усіх елементів, які за останні там 5 років, на які все розпалося, зібрати більш-менш керовану систему. Зараз ці люди не є інфікованими, вони не хворіють, вони лише є певна імовірність, що вони стануть хворими протягом 14 днів. Uh-huh. Кілька з них. Тому це кілька людей, вони будуть далі транспортуватися до боксів, які є в Україні, до інфекційних лікарень, які є в Україні, і медики, які є, будуть надавати їм допомогу, яка теж є. Тобто упродовж 14 днів, фактично, їх мають тримати на карантині, правильно? Так, так. І з них про це беруть підписку, тому що це є юридичною колізією. Тому що в Україні є закон, який гарантує інфекційну безпеку для громадян, і там є поняття карантину і поняття обсервації. Так. Але епідемія, вона зараз вже не така, як колись, коли приймали закон. Вона зараз глобальна, і карантин об'явлений в Китаї, в іншій країні. Тому через юридичну колізію об'явити обсервацію важко. Тому з них беруть підписи, що вони добровільно йдуть на цю обсервацію. Якось так. Тобто, я правильно вас розумію, добровільно йдуть на, скажімо так, примусове утримання на 14 днів в карантині? А якщо вони відмовляться це робити? От, наприклад, ми сьогодні, до речі, знаємо, дуже цікавий такий момент, ми давали такий сюжет про те, що дівчина знаходиться зараз в Китаї, вона не може повернутися, тому що їй кажуть, ти маєш повернутися виключно сама, а у неї є свій собака. І вона каже, я тільки з нею можу це зробити. Таке важливе питання, чи зобов'язані люди, по-перше, повертатися додому, і по-друге, обов'язково триматися в карантині. А якщо вони не дадуть згоди, що робити? Піднімаєте речі, я поясню. Взагалі, протиепідемічні заходи – це є певний сервіс держави для громадян. Тобто це є сервіс. Їм гарантується спокій, безпека, життя, здоров'я для більшості. Зрозуміло. Тому через цей закон прав на певний термін в меншості позбавляється. Тобто люди, які містять певну загрозу для більшості, їх просять або примушують для карантину. Але тут питання в тому, що карантин почався не в Україні. Тому, звичайно, юристам потрібно вирішувати статус цієї епідемії в Україні. Тому для того, щоб перестрахуватися, від них беруть цей підпис. І ви правильно кажете, що вони, ймовірно, можуть залучити адвокатів або включити свою вільну волю і збігати з цього карантину. Але це в особливій ситуації. Людина просто підставить під загрозу більшість. Зрозуміло. Дякуємо вам. Інфекціоніст-консультант з управління змінами Вадим Арістов був зараз з нами телефоном, скайпом. Дякуємо йому дуже.